За словами позивачки Ольги Бандусяк, землю 43 гектари 89 сотих, яка знаходиться за 200 метрів від їх помешкань у межах Дністровського каньйону, відчужили та передали в оренду фермерському господарству «Рачук» незаконно. Про це жінка заявила під час судового засідання. Незаконно забирають нашу землю, рішення приймали. Як можна в один і той же день підписувати два рішення, надати землю і не надати? Один же той день підписувати то рішення, вже воно не йде по праву. Як дивитися на це все? Тут приїхала техніка, нам сказали, що тут будуть розбивати сади. Ми живемо 200 метрів від цього поля, живемо в низовині. Те все тріло, чи соняшники, чи кукурудза, чим би його не обробляли, усе буде йти в легені нам і нашим дітям. Відповідач у справі, голова Золотопотіцької селищної ради Ростислав Кушик, розповів, чому погодились на оренду земельної ділянки. Свій час виникло питання, що держава нам почала їх давати землі, які належали нам із державної власності у комунальну власність. У зв'язку з тим, що згідно передачі здійснюється тільки шляхом аукціону, так, ми таке рішення прийняли, що шляхом аукціону ту землю взяти собі на баланс комунальної власності. Оскільки опять їх повозили, постійно виникає питання, коли відколи земля у державній власності, то землю по кусках постійно хтось відхаплює. І це єдиний шлях спасти цю ділянку. Віктор Оленяк, представник управління Держгеокадастру в області, який є розпорядником цієї земельної ділянки, відповідаючи на запитання судді про дату набуття права оренди земельної ділянки, сказав. З 5 лютого 2019 року було зареєстровано право держави на вказану земельну ділянку. Після цього 22 березня відбулися земельні торги. І 29.03.2019 було зареєстровано речове право, відповідно до якого право оренди даної земельної ділянки належить фермерському господарству «Рачук». Представника фермерського господарства «Рачук» на засіданні не було. Після перерви суддя Олексій Мандій зачитав рішення. Роз'яснити позивач, що дана справа віднесена до юрисдикції Бучицького районного суду Тернопільської області. Присутні у судовій залі жителі Возилова на рішення суду відреагували так. Ви розумієте, що все неправильно, чи ви не розумієте? Ольга Бандусяк прокоментувала рішення суду. І ми будемо йти далі, навіть до Верховного суду, до президента. Ми будемо бити усі дзвони, але ми не зупинимося. Передачу землі в оренду вважає незаконною житель Возилова Михайло Злепко. Нас забирають незаконно землю, без рішення сесії депутатів, виставили на аукціон, голова звідки взяв підписи, чи секретар, там є Дністровський каньйон, зараз як вони там почнуть садити сад, чи що, будуть кропити хімію, вони просто винищуть народ. Депутатка Золотопотіцької селищної ради Ліля Чорна стверджує, депутати не голосували за передачу земель в оренду. Оскільки 14 лютого 2018 року рішення такого змісту, яке надруковане, не ставилося на голосування. Там було зовсім інше рішення. В складі того переліку земельних ділянок не було земельних ділянок Возилова і Сосновидова. Ми виключили з переліку ці земельні ділянки в зв'язку з тим, що по цих селах катастрофічна ситуація з землею, там немає вільної землі, вона необхідна для випасання худоби, саме для громади. Прокоментував рішення суду і відповідач Ростислав Кушик. Моя думка, скажімо так, ділянка повинна для того, щоб піти на комунальну власність, вона мусить на аукціон. Іншого шляху, на жаль, нема. Якщо суд скаже, що це незаконно, земля віддається назад державі. Анжела Шова, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль.